От, середній клас це є, напевно, найбільш мобільна значить, частина українського суспільства. Мутує з такою швидкістю, пристосовується настільки швидко, що просто дивуюся. Якщо дивитись, я дивлюсь для себе от, в межах консалтингової компанії своєї, ми визначили для себе два показники, на які ми дивимося для того, щоб зрозуміти, як виглядає макроекономічна ситуація в країні. Для нас ці показники працюють для наших потреб. Ми дивимося на споживання послуг телеком і на споживання транспортних послуг. Обидві ростуть отак, експоненціально в Україні. Тобто, іншими словами, так, ми розуміємо, чому відстає ВВП. Тому що на там, тисячу малих бізнесів, які з'явилися, закрився великий завод. Тому що ми в процесі відмирання, тобто некроз йде в мінус, нове життя йде в плюс. А по балансу може бути позиція близька до нуля. Але відбувається шалена якісна зміна. І коли я дивлюся на те, який шалений попит на мобільність з'являється, як дивіться, Укрзалізниця відкрила значить, цю перемичку Львів-Перемишль, вони, значить, ця українська залізнична швидкісна компанія казала, що вони будуть щасливі, якщо 100 пасажирів буде на кожному рейсі. Квитків неможливо купити, при тому, що в інтернеті вони не продаються. Тобто, власне, питання полягає в тому, що ми бачимо не тільки труднощі, але ми бачимо так само те, що є розвиток. Тільки про розвиток ми намагаємося на Фейсбук не постити, менше лайків, легше написати про зраду. І ми самі потрапляємо в пастку власної дискусії, яку ми самі створюємо. Тобто, тому питання скорше полягає в тому, щоб ми більш збалансовано вчились дивитись на ситуацію. Дякую. Ярослав? В мене є приятель, посол України від найвеликої держави, не буду казати якої. Він мені каже, що приїхавши до України, дуже швидко зрозумів, що українці вірять тільки поганим новинам. І він, якщо хоче подати якусь добру новину, він і маскує під погану. Ви кажете, я розумію, нема катастрофічного. Розумієте, ви вже продукуєте дискурс. Ви що на своїм питанням спровокували дискурс катастрофи середнього класу? Є драма, нема трагедії. Я це можу сказати відповідально, те, що каже Ігор. Тому що, перш за все, середній клас – це зараз не тільки матеріальний рівень, а це ціннісна основа. А по-друге, я бачу по дослідженнях. Цей клас зберігається, і він є дуже характерний. І, зрештою, ви тут ви знаєте, це є мешканці переважно великих міст, 500 плюс тисяч. Це є переважно середній бізнес. І це молоді люди 18-25 років, вони нікуди не ділися. Звичайно, багато не виїжджає, але вони є тут. Вони зберігаються, знаєте. От питання просто, що з тим робити, цього ми не знаємо.